21 день чи 66 днів. За різними дослідженнями, стільки потрібно для вироблення звички. А війна в Україні, яку повномасштабно розв'язала Росія, перевищила за тривалістю майже всі показники, щонайменше вдвічі, а то й у 6 разів. Тож виклик протистояти звичці ще серйозніший. Війна не повинна стати звичкою чи опинитися на периферії нашої уваги. 130 днів бойових дій спонукають волонтерів тримати свою лінію допомоги та відгукуватися на нові потреби. Це й робить волонтеріат УЖНУ, який на початку квітня став громадською організацією. І тепер можливостей допомагати побільшало, каже голова правління Крістіна Товт. З того часу було виграно вже низку міжнародних проєктів, завдяки чому буде реалізовано, завтра в нас, до речі, відкриття, це буде садочок для дітей-переселенців на базі 3-го гуртожитку. Це у нас і закупівля деякого обладнання для коворкінгу, який буде створений для науковців та студентів, які проживають в гуртожитках університету та в місті Ужгороді. Він буде створений на базі наукової бібліотеки. Це зараз тільки починаємо ми його реалізовувати. Закуплено деяку техніку, закуплено потрібні речі гігієни, те, що було найнеобхідніше в перші місяці воєнного вторгнення. У волонтеріаті зізнаються, ажіотаж збору гуманітарних вантажів дещо спав. Проте є постійні партнери, зокрема із-за кордону, а також інші меценати, волонтери, які стабільно забезпечують допомогою. Як ви знаєте, багато працівників університету зараз на фронті, і безпосередньо від них ми отримуємо інформацію, що їм потрібно. Тому ми вже мали можливість протягом цього часу закупити декілька потужних дронів, тепловізори, ноутбуки, антени, павербенки. І це не вичерпний список того, що нам вдалося придбати. І це помимо того, що там засоби гігієни, одяг і так далі. Власне, гуманітарний хаб у ректораті продовжує працювати. Можливо, не так інтенсивно, зате більш злагоджено та за виробленою системою. Хаб облаштований у 2 приміщеннях. Як вони діють, розповідає волонтер Юрій Млавець. Перша частина – це можна отримати одяг. Тобто переселенці з інших областей заходять до нас і отримують допомогу в одежі. Тобто можуть взяти все, що їм потрібно. Не тільки одежу, це й покривало, різні речі. Другий хаб ви знаходитеся тут у нас, це де ми по запитах, на даний момент вже запитах нашої 128 бригади наших військових, ми виконуємо їхні запити. На 128 бригаду потребують більше це їжу, але це таких консерви або щось таке швидкого приготування. А для людей, переселенці завжди їжа, памперси дитячі, дитяче харчування, ну і саме все харчування, що вони потребують. Крім того, громадська організація «Волонтеріат УЖНО» оголошує безстроковий збір дитячих малюнків і листів, які посилюватимуть мотивацію військових та віру в перемогу. Ініціатор акції – волонтерка Ганна Мелеганич. Каже, присвячувати листи чи малюнки не обов'язково комусь конкретно. На жаль, щодня дуже велика кількість людей помирає, які захищають нашу Україну. І в мене особисто чоловік зараз на сході України. І він каже, що для бійців дуже важливо розуміти і знати, що їх чекають, підтримують, що є ті, заради кого вони виборюють нашу перемогу. І, власне, дитячі малюнки, дитячі листи – це те, що для них надзвичайно цінне, надзвичайно важливе. І коли їм приходять посилки з різною допомогою, то найперше, чому вони радуються, це якщо там є малюночки або листи. Особливо це цінно і важливо навіть для тих, хто не має своїх дітей, хто не має родини, які там підтримують, пишуть. Але такі листи, вони надихають, вони дають силу, дають віру і такий ентузіазм рухатися вперед. Акція має й виховний аспект, адже діти, долучаючись до такої справи, теж усвідомлюють цінність очікуваної перемоги. Вірш, просто лист, малюнок, формат не має значення. Головне – щирість та побажання, реалізації якого прагнемо всі. Приносити роботи можна з 8:00 до 17:00 на перший поверх ректорату УЖНО і залишати у волонтерському хабі.